У Франції реєструватимуть велосипеди. Так боротимуться із крадіжками. Для цього створили спеціальну електронну базу. І відтепер на велосипеді має бути наліпка із реєстраційним номером і QR-кодом. Доступ до інформації з бази даних матимуть правоохоронці, муніципальні служби і оператори велопарковок. У разі перепродажу власник має повідомити про свій намір магазин, в якому зареєстрований його велосипед. Після цього оператор змінить дані про власника у базі.